Вітам, вітам сердечно. І їстим Тарас Валіканта. Промінада, експланада. Ютра, а може пізній, будемо на Санта-Барбаре. Зроблю той фільм, який я обіцяла. Всього доброго. Тримайтесь, мої дорогі. Все перед нами. Па, па. Вітайте, мої дорогі, давно не виділись. І зараз прошу забачити, в якому ми товаристві, в Аліканті, прошу база. О, Наталі. А зараз запрошуємо. Момент. А то є Єлена, властителька того чудового. А я сам Аліканта. Ну і супер. Мої дорогі, як повідала Єлена, запрошаю нас тут. Запрошаємо. Всього доброго. Це дуже люди діще. А це там за дивна пані з двома больше з трепками. Барзо дуже люди. Барзо. Прошу забачить. І діти купимося, і то коні з позірника. О, супер. Слонечна. Теплютка. Супер, мої дорогі. Супер. Наш огород на берегу моря, в котором ми відпочивали. Це рано. Ту спшонтаємо і дуже жительне, прошу побачити. Аліканте. Судовний день, 27 стопній, плюс 27, 29 позірника. Діще дуже добре викампаними можу, а зараз іде відпочивати. Походить по вулицям міста. Adios, amigos. Може бува і таким, може при Аліканті, місто Аліканта.
там риби ловим. Панове. О, які фари. Ва! Але зараз вечір. Наталі, яка година? Сьодма? Не вірш, не мені венці. Може. Середземне може. Зараз вечора. Ну, такий шторм. Не дуже. Утро вилятуємо до Вроцлава. Жигнай може. Жигнай Аліканте. Але я ще прилетіла. Ну, всього доброго. Па.